Пранкерша єбаная. Голос Арчера. Огляд книжечки. Коротко по сюжету. Переживши трагедію у своєму житті, головна героїня на ім'я Брі вирішила поїхати зі свого рідного міста. Тому вона обирає для того, щоб тимчасово пережити свої емоційні проблеми і все це горе, що сталося в минулому, поселившись в маленькому, нікому не примітному містечку. Містечко, яке називалося Пеліон. Приїхавши туди, вона знімає там будиночок, дуже гарні краєвиди, озеро, все таке інше. Дуже привітні люди довкола, сусідка, яка допомогла їй влаштуватися на роботу. Життя потрошечки йде до ладу. У місті випадково вона зустрічає хлопця, дуже таємничого і дуже дивного. Згодом вона через чутки інших людей в місті дізнається, хто цей хлопець. Люди в місті кажуть про нього, що він дивакуватий, відлюдькуватий і ні з ким не говорить, тому що він німий. Але це не зупинило Брі. Щось в той день, в той вечір, коли вони зустрілися, зацікавила її. Якась невеличка іскра пройшла між ними. Тому кожен раз, коли вона проїжджає повз його будинок, мандруючи до озера, вона на якийсь деякий час зупиняється, оглянути, що там і до чого. Щось всередині неї не дає їй спокою. Допоки одного разу її маленька собачка не виривається з велосипедного кошика і не забігає в його подвір'я, де хвіртка чомусь була відкрита. Тому, пройшовши це подвір'я, вона познайомилася ближче з хлопцем на ім'я Арчер. І так зав'язалося їх спілкування. Але чи побудують вони гарні, здорові стосунки, чи все в них буде добре, треба дізнатися при прочитанні. Тому що Брі була доволі травмованою через події минулого, і єдине, чого вона хотіла, це спокій. І Арчер теж непроста людина, тому що те, що він пережив в минулому, дається в знаки. Недарма його називають відлюдькуватим і дивним. І він не народився німим. Щось сталося в його минулому, що зробило його таким. Читаючи цю книгу, ми дізнаємося історію Брі, історію Арчера і чи вийшло в них побудувати спільне майбутнє. До плюсів і мінусів книжки. В цілому, я взяла цю книжку як невеличку перерву між моїми травмуючими дарк-романами. І для перерви це те, що треба. Це дуже легка для прочитання книжка. Вона дуже ненав'язлива, дуже мила, романтична. В додачу вона ще й дуже гарна, тому що якщо відкинути супервкладинку, ну тут, бачите, все дуже гарно. Ось тут все дуже гарно. Тому вона прям, не знаю, солодкий пиріжечок після важкого робочого дня. Well, it's like a best friend, but more. It's the one person in the world who knows you better than anyone else. It's someone who makes you a better person. Actually, they don't make you a better person, you do that yourself. Щодо мінусів цієї книжки. Якщо вам просто хочеться прочитати щось дуже легеньке, ненав'язливе, то по факту для вас мінусів тут не буде. Але якщо розглядати книжку більш поглиблено, то тут є декілька сюжетних міні-ліній, скажімо так. У нас є сюжетна лінія того, що сталося з Брі, те, що сталося з Арчером, їх романтичні стосунки – це основна сюжетна лінія. Але довкола них формуються мінорні події, які теж повинні так чи інакше розкрутитися. Але половину з цих сюжетних мінорних подій авторка або якось дуже невдало втрачала, або дуже дивно закривала. Тобто існують персонажі в цій книжці, які з самого початку вам буде зрозуміло, що вони не хороші. І при прочитанні кожен раз, коли я зустрічала того чи іншого поганого персонажа, я очікувала якусь хуйню, такого піздеця, щоб прямо аж серце схопило. Але в результаті
більшість цих персонажів не те, щоб злилося, але вони не відіграли настільки погану роль, яку я очікувала. І багато ось таких подій, які я думала, що можуть якось завернутися, насправді взагалі ніяк не завернулися. І от в плані якраз оцих сюжетних страстей, ну тут такого не буде. Єдиним сюжетним, я скажу так, поворотом і накалом страстей буде те, що авторка, мабуть, любить дуже сильно пранки. От просто піздець. Тому що в якийсь момент при прочитанні ви читаєте, думаєте, отут повинен бути якийсь піздець. Оцей чувак задумав щось погане. Так, там були такі мінорні якісь сварки, не знаю, події, які так чи інакше трошечки впливали там на їх стосунки, але вони, ну, дуже швидко вирішувалися. І звикаючи до такої концепції, ти розраховуєш, от, мінорна проблема така от масенька, і її швидке рішення. Мінорна проблема – швидке вирішування. І все. Але, доходячи майже до самого кінця, коли вже все добре, вже все вирішено. What is it now? Everyone is happy. Okay. Main character is with the man she loves. The lovable side character is safe. So what's wrong? There are 100 pages left. Oh no. Exactly. Are you sure? Yes. This is gonna be bad. Ну, вже ти розслабився, тому що книжка під час всього прочитання цієї книжки ти напрягаєш булки, думаєш, а потім ти начебто розумієш оцю динаміку і концепцію книжки, що тут можна і не сильно стискати ті булки. Читаєш собі ля-ля та поля, а потім авторка така: а що ти? Розслабилась? І ти в такий момент просто в єбаному шоці. Ти не віриш в те, що ти читаєш. Ну просто, ну, неможливо настрій книжки взяти отак і перевернути. А потім трошечки прогортавши, буквально там 2-3 сторінки, авторка така: да ладно, я пожартувала. І ти сидиш просто в єбаному ахуї. Бо ти пережив 3 секунди тому мікроінсульт, мікроінфаркт і просто... Я не знаю. Я сижу, читаю і не вірю в те, що я читаю. У мене сльози на очах, я так: ні, ну блядь, ну ні, це неможливо, все йшло не до того. Потім ти перегортаєш наступний розділ, і авторка така: ні, все йшло до того. Ти вахує, а потім... Ладно. І це просто піздець. Це ахуєнний сюжетний поворот, ну типу, це навіть не поворот, це... побудоване писання і розв'язки цієї події. Вона просто використовує слова, які мають двояке значення, і в першу чергу в кінці конкретної події ти просто не можеш сприйняти це слово, цю фразу, це речення, яке вона використовує, як щось хороше. По замовчуванню ти думаєш, що це щось погане, а потім оказується, що ні. Тому я зарахувала це як... Пранк оцінила, але піде в мінуси. І мій суб'єктивний мінус, або, можна сказати, навіть недолік, в цій книжці є розширений епілог, де авторка доволі, я б не сказала, прям до дрібних деталей, але описала процес пологів. І в той момент, коли я читала, я забула про всю романтику, яку я пережила протягом 400 сторінок. Бо мені стало неприємно. Прям, ну дуже. Це... чисто моє суб'єктивна думка і моє суб'єктивне враження, але я така: ну, блядь, тут так добре було, так нормально починало, ну чого ти, блядь? Ну, але це можна пережити. Просто мінорний нюанс. По головним героям. Найбільше, що мені сподобалося в головній героїні, це те, що, от знаєте, є клішований поворот подій, коли є троп непорозуміння. Щось він не то побачив, вона не встигла пояснити, і в них дорівнює проблема. Тут такого не буде. Тому що головна героїня просто розуміє, що людина могла би її неправильно зрозуміти. Або їй просто внутрішньо якось не ок. І вона в той же момент іде, пояснює або розказує про якусь таку ситуацію партнеру. І це неймовірно ахуєнно. Тобто ви читаєте про те, що от
відбувається з нею якась ситуація, яка начебто і не важлива для того, щоб сказати партнеру, ну це просто подія. Але знаючи побудову книжок, ця ситуація потім вилізе боком. І коли я читаю про те, що вона не чекала, поки ситуація вилізе боком, а просто пішла і така, слухай, сьогодні от в день така хуйня сталася, прикинь, і все. І я така, ахуєть, а так можна було? Тому за це я її дуже люблю. Плюс вона доволі співчутлива і мотивує людей переосмислювати те, що вони робили до того. Не скажу, що прям дуже-дуже погано, хоча залежить від персонажа, але в цілому вона допомагала головному герою, вона співчувала йому, при тому, що вона його не жаліла, прям як жалість, але вона його підтримувала. І це дуже цінно, враховуючи його ситуацію. Щодо головного героя на ім'я Арчер. Арчер просто сонечко, зайка, котик, я не знаю, зіронька з неба. Його дійсно при прочитанні пиздець як шкода. Ти ненавидиш кожну людину, яка причасна до всіх хуйових подій в його житті. Просто. Ти, начебто, ти маєш другорядного хорошого персонажа, який, начебто, по відношенню до сюжетних подій і головної героїні нічого поганого не зробив, але розуміючи глобальну концепцію, що як вони там все життя ставилися до Арчера, блядь, ви бачили то сонечко? Як, блядь, от ти читаєш, і тобі хочеться його переголубити, обійняти, просто по голівеньки погладити, тому що, блядь, як можна так до такої людини ставитися? І паралельно він усвідомлює, що те, що він переживав минулого, як він сформував свою особистість через відлюдькуватість, це вплине на стосунки. І він все одно вирішив працювати над цим. Так, моментами неприємним способом для головної героїні, бо це робило їй боляче, але в цілому його рішення, яке він прийняв, щоб побудувати здорові стосунки, воно було правильним. Та, можливо, були альтернативи для інших стосунків, і, може, хтось побачив іншу альтернативу, але він вирішив так, і це все одно класно. Він величезний молодець. Він переступав свою зону комфорту заради не тільки неї. Так, йому важливо були їхні стосунки, але в першу чергу він робив це заради себе. І це просто неймовірно. А ще він німий і цнотливий. Що може бути краще? У мене просто скоро фетиш на німих буде. Я не знаю. Золото, а не чоловік. Стосунки тут насправді нема сенсу якось детально описувати. Вони максимально здорові, милі, романтичні, проговорені. Так, не без болю, але не тому, що головні персонажі, які будують стосунки, долбойоби, тому що життя, сука. Але в цілому вони впоралися, вони молодці. Прям пишаюся. По другорядним персонажам. Тут доволі багато другорядних персонажів, але вони ситуаційні, я б сказала. Тобто авторка якось не привертає нашу увагу детально до одного та іншого персонажа. Я, якщо не помиляюсь, знаю, що тільки один другорядний персонаж, який мав більш-менш таку головну роль серед другорядних, отримує окрему книжку. Але якось до цього вона не підводить, це треба просто гуглити. Тому, читаючи, ти такий, тут у нас є цей чувак, привіт. Все, пока. Так і будувалася комунікація між головними і другорядними персонажами. Але коли починала читати і почала зустрічати багато кількість цих другорядних персонажів, коли вона переїхала в це місто, всі такі гарні, всі такі добрі, всі такі, ми тобі допоможемо, ой, яка ти гарна, давай з нами. Я все ж така, блядь, що за хуйня? Це прям піздець, як підозріла. Ви тут, блядь, не знаю, по такі трупи закапуєте, блядь, бо дуже мене якось смутило. Інший нюанс щодо другорядних персонажів. Є персонажі, які є нашим злом, скажімо так, в плані сюжету. Їх було декілька. І хтось з них просто із злого став хорошим, хтось мінорно згадувався, а потім зіграв головну погану роль. А той другорядний персонаж, якого з самого початку відчувався як піздець поганий, я не знаю, який зробить все, щоб зруйнувати моє життя при прочитанні, насправді, начебто і щось робив,
але якось заочно між строк просто згадуючи, що цей персонаж це колись та зробив, і це нам відгукнулося такою-то подією в книжці. Але не було прямо детальних особистих дій цього персонажа. І в якийсь момент думаю, та й нахуя тоді про цього персонажа можна було просто мінорно згадувати, не знаю, в спогадах, в чутках, наче, типу, персонажі це обговорюють його. Типу, цьому персонажу майже не треба було, не знаю, особисто якось з'являтися, бо персонаж, який відчувався найбільшим злом, з'являвся тричі за книжку, і один чи двічі відкривав рот. І все. І просто, а потім ти читаєш про те, що саме цей персонаж, типу, зробив основний, типу, поганий поворот подій. Ну так просто згадайте, на що його вводити як живу істоту в сюжетної лінії, я не знаю, ну просто щоб було, іноді було відчуття. І єдиний другорядний персонаж, який з'являвся набагато частіше, ніж будь-хто, який зіграв свою роль, це Тревіс. Кожен раз, коли я бачила ім'я Тревіс, я кричала йому, щоб він пішов нахуй. Більше вам про Тревіса знати нічого не треба. В цілому, ця книжка мила і романтична. Тобто, якщо вам хочеться просто щось легеньке і романтичне, без замудрьоного сюжету, то ця книжка для вас. Якщо ви хочете романтики і щось, типу, щоб було прям цікаво по сюжету, прям щоб, я не знаю, то, це трошечки не підходить. В цілому, книжка гарна, вона непогана, вона класна, щоб перепочити, прочитати за вечір, просто на ізі-пізі, і кайфануть. Але сказати, що вона прям мене захопила, не знаю, до глибини душі і серця, ні. Згадувати її я прям дуже сильно часто теж не буду. Просто в мене є галочка, не знаю, гарем грінфлешних чуваків не з дарк-романів, і от Арчер іде до Нова і скаже, що присягаєшся. Плюс йому плюсів карму за те, що він німий, цнотливий. Тому оцінка для цієї книжки для мене особисто 5-6 із 10. І це не значить, що вона погана. Просто є багато чого, що можна було би додати в цю книжку, зробивши її цікавішою, при тому не втративши романтичні ці всі події і так далі. Тому оцінка саме така. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.